Три раритетні автомобілі кіностудії імені Довженка у свій час перейшли у власність колекції екс-президента Віктора Януковича у Межигір'ї. Як повідомляють в антикорупційному комітеті, директор кіностудії під заставу автопарку взяв кредит у банку «Камбіо», який на аукціоні розпродав машини за заниженою ціною. Кіностудія Довженка, особисто Ігор Ставчанський, передав всі автівки до цього приватного банку. І після того, як вони були реалізовані на прилюдних торгах, вони були передані управлінню справ Межигір'я. В антикорупційному комітеті кажуть, що автомобілі придбали за заниженою в 10 разів ціною. За оцінками експертів, вартість кожної автівки може сягати більше 200 тисяч євро. На аукціоні ж три автомобілі придбали за 600 тисяч гривень. Зараз комітет має намір звернутися до органів влади, щоб повернути машини у власність кіностудії та змінити її керівництво.